у сусідів. Сусіди, а ви цієї ночі були тут поряд? А де ж ми були? Звісно. А що було вночі? То у вас теж щось зруйнувалося? Всі криші поруйнувалися у нас, і окна, і двері, все. А ви кудись звертались до адміністрації, щоб заяву якось написати? Хтось вам щось сказав чи ні? Нам зараз у нас погибла хазяйка. Ми зараз не знаємо. Зараз. Ви її обнаружили в якому стані? Такому? Що, що з нею було? А скільки ручків собачки? 12. Ну, это уже перед утром, 4, полпятого где-то так. Потому что на время никто не смотрел, как оно, пока суета тут была. Оно, ну, представляете, как посреди двора это все прилетело тут. И начали все соседи выходить, получается. Начали, кто повыходил, то я то помогал тут вытаскивать же соседку. С соседнего двора дали воду тушить, потому что и огонь, и два человека лежит под обломками. Как бы надо было и тушить, и вытягивать, раскапывать. И получилось, в течение 40 минут, пока вытянули семью, то женщина погибла, ребенок тут живой, но просто-напросто... Увечья там. Ваня забрали в реанимацию, он тоже бегал в таком шоковом состоянии, пока детей вывел, пока то все помогал тоже откапывать. Помогали тут как бы. Что из того, что вы зараз бачите, постраждало в вашем будинку, расскажите. Ну что постраждало? Постраждало все почти, как бы, ну, стены стоят, но постраждало такое имущество, как бы вот. Как сказать, объяснить, окна, шифер, все там, двери, как бы, ну, внутренность, все там, от взрывной волны оно все, ну, встряханулось так, что... Как вы думаете, почему российские військові обрали ваш будинок своей? Они не обрали, это называется, у них это называется агрессия, а это называется знищення украинского народу, все. Ну, я так понимаю, здесь жил раньше ваш кум? Да, ну, ночь, коли... Перші почались прильоти, то вони ось тут були, а тут діти спали на цих двох'ярусних. Жена сказала, що треба дітей забрати, бо якщо потолок впаде, то на дітей. І він сюди прийшов забрати молодшого, і якраз зрив ранило його. Вони вийшли і у сусіда там. Чекали, ну, поки там заспокоїться тривога. Потім він жінку з дітьми, ну, відвіз до іншого будинку там, а сам сюди вернувся. Ну, в шоковому стані, в крові. І сусіді його взяли і без МП. Ну, сьогодні вночі місто Миколаїв зазнало чергового обстрілу з боку Російської Федерації як балістичними ракетами, так і дронами. Влучання були майже у всіх районах міста по торговельним центрам і житловому сектору. Загинуло 2 особи, постраждало 7 особ, які зараз знаходяться в лікарні. Комунальні служби з утра розпочали розбор завалів та прибирання сміття. Розбор криші, видачі матеріальної допомоги у вигляді будівельних матеріалів для постраждалих мешканців. Працюють практично всі комунальні підприємства. Миколаїв Електротранс відновлює мережі, які були пошкоджені внаслідок обстрілу. Позарасчетний участок механізації будівництва відновлює освітлення на вулицях. КП «Електродоріг» заділи пробоїни на проїзні частини, які сталися в центрі міста. КП «Пілот» зашиває людям вікна і накриває криші. Державний воєнізований гірничорятувальний загін здійснює демонтаж зруйнованих конструкцій, які зазнали ушкоджень внаслідок прильоту. Тобто ЖК працює адміністрації районів, здійснюють поквартирний обход мешканців і здійснюють опис пошкодженого майна та будинків. Один будинок зруйнований повністю,
ще 8 постраждало внаслідок цього прильоту. На цьому адресі загинула жінка. І зараз тут працюють, скажімо так, часть наших сіл комунальних підприємств.